свою діяльність намагаюся спланувати на принципах партнерства та взаємодії з населенням, щоб основним показником своєї діяльності була довіра населення як такова. Визивала не раз, була й драка в мене, визивала його, багато чого було, ну пару раз визивала. Я все розказую, як було, що було, він допитує, шукає все, тоді балакає. Бувало таке, що визивають там ото конфлікти у сімейні, так реагують часто. Раз, 30 минут саме буде, 20, може бути, навіть, якщо срочне щось. Ну, зразу приїжджають. Як він до людей відноситься, і люди до його нормально. Все хорошо. Інколи реформи лякають. Змінами своїми, якимись непередбачуваними кінцевими результатами. А зараз ми бачимо те, що пройшов час, дійсно є результат і він позитивний. Національна поліція, саме СПД Борознянського ВП, має дуже велику підтримку від голови Плисківської ОТГ та депутатського корпусу. Чотири години на добу він на зв'язку. Не з усіма жителями, але зі мною або з заступниками обов'язково завжди на зв'язку. Реагування миттєве.